На Волині у селі Лище спалахнула масштабна пожежа. Як повідомляють у ДСНС Волині, 2 липня ввечері надійшло повідомлення про загоряння господарської будівлі. Зазначається, що вогнем було охоплено сіносховище розміром 15 на 30 метрів. Локалізувати пожежу вдалося о 22:33. Також у місцевих телеграм-каналах повідомлялося, що палала ферма, а вогонь навіть підібрався до курів, яких там розводять. На щастя, потерпілих немає. Причина пожежі встановлюється.